Привіт! В мене вже традиція знімати відео перед Новим роком, аналізуючи те, як пройшов минулий, що він мені дав, що забрав, чому мене навчив, які цілі вдалося виконати, а які ні. Так що сьогодні ми з вами багато поспілкуємось, я відповідаю на ваші запитання, трохи ще скупимось подарунками і прикрасимо печиво разом. Гарного всім перегляду! Late night walks with you to take me home. With you I never feel alone. Я тут набрала собі воду, але в таку новорічну чашечку для атмосфери. І зараз відкрила тут ваші запитання в Інстаграм, які ви задавали. До речі, якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграм, це такий, знаєте, мікро-натяк вам, що можете підписатись все ж таки, то ви знаєте, що я нещодавно повернулась із невеликої поїздки з дівчатами у Львів. Це був такий класний відпочинок після того, як я склала сесію. До речі, представляєте, я всі екзамени здала на 5. Я думала, це буде нереально, і я думала, що десь половина моїх балів це буде 4. Але все ж таки, бачите, так зорі склались, мої зусилля все ж таки дали плоди. Взагалі у Львові було дуже класно, ми там святкували день народження Ані, моєї подружки, багато гуляли. Мені дуже сподобався такий концерт перед різдвяний Крісмас по-львівськи, там був і симфонічний оркестр, і хор, і естрадна музика. Ви знаєте, що я люблю музику, так що це було дуже класно. І взагалі, коли я приїжджаю з будь-якої поїздки додому, мене завжди переповнюють емоції. Мене в цілому подорожі дуже заряджають і, знаєте, надихають на якісь думки, на аналізи. В мене завжди після якихось подорожей такі невеликі зміни в житті, зміни в моєму ставленні до життя. І ще зараз такий в мене стан пофілософствувати з вами. Так що будемо сьогодні дуже багато говорити. Можете собі також заварювати чай або наливати воду в красиву чашку. В мене ще, до речі, сьогодні в планах піти трохи купити подарунки рідним перед Новим роком, приготувати якесь смачне печиво. Так, відкриваємо тут ваші запитання і як можна зручніше вмощуємося на моєму ліжечку. І знаєте, найбільше запитань про те, чи досягла я тих цілей, які взагалі собі планувала, записувала. Так що я тут взяла свою папочку. Пам'ятаєте, в минулому році, також це в кінці грудня ми з вами сиділи, тут все розписували. Якщо чесно, здається, начебто це було так давно. Просто наче тоді була не та я, не те життя, не той світ. І знаєте, я не знаю, як ваші цілі і як в цілому у вас був цей рік, але мені якось здається, що в більшості людей далеко не біля всіх цілей буде стояти плюсик в цьому році. І я думаю, це абсолютно нормально, і це треба просто прийняти як факт. Так от, що тут в мене? І перше в саморозвитку в мене було написано «Пройти курс актерського мастерства». Це, знаєте, в моєму ідеальному плані цього року я б жила в Києві, вчилась очно, ходила в університет і відвідувала б курси акторської майстерності. Але, на жаль, все трошки по-іншому. Але все одно досі в мене є це в планах, і я дивилась деякі відео на Ютубі, приділяла трошки свого часу, але, звісно, це зовсім не те, як я собі це планувала. Наступна ціль – це пройти курс роботи над голосом. До речі, тут можна ставити плюсик, тому що ще в січні я проходила курс онлайн, і також ще тоді я не думала про це, але цією осенью я почала ходити на вокал, і мені це неймовірно подобається, так що все ж таки цей пунктик, мені здається, не просто виконаний, а навіть перевиконаний. Так, наступний пункт – прочитати корисно 10 книг. Що я мала на увазі корисно, я пам'ятаю, це типу не просто читати, і ти навіть забула, яку ти книгу прочитала, а виписувати цитати з книг, якісь свої думки аналізувати, далі дізнаватись, в цілому робити таку саму рефлексію, що взагалі ця книжка мене навчила. І якщо чесно, я не знаю, що тут ставити. Бо я зрозуміла, що моя помилка – це те, що далеко не всі книги я отак от аналізую. По-перше, не всі книги я закінчую. Інколи буває, я починаю книжку, і мене не затягує, і я відкладаю її. І я раджу вам робити так само. Я дійшла до висновку, що якщо на 20-й сторінці ви розумієте, що це не дуже ваше, то
краще знайдіть те, що ваше. Тут, мабуть, є сенс поставити плюс-мінус, бо я думаю, що в цілому, рахуючи всі книги, які я прочитала за цей рік, і англійською, і українською, і які прослухала, то це 100% більше 10 книг, але не всі книги я отак от аналізувала. Наступний, до речі, пункт я також перевиконала. Він називається «Прочитати 2 книги англійською». І за цей рік я прочитала набагато більше, ніж 2 книги англійською. Я прочитала 2 книги Gone with Wind, «Звіяні вітром» англійською. І потім я ще подивилась серіал «Бріджертони» і також прочитала 2 книги, бо вийшло 2 сезони. Я хотіла читати і далі, але все ж таки вирішила, що краще я подивлюсь сезон серіалу якийсь вийде, не знаю коли, а потім вже буду читати книгу. І наступний пункт, хоча б раз в тиждень писати у власний щоденник. Тут, я думаю, треба ставити плюс, бо я доволі часто писала, інколи це було набагато частіше, ніж раз в тиждень, інколи це навіть було 2 рази в день, але були і перерви на доволі тривалий час, але я думаю, що в цілому цьому я приділяла значну увагу. Так, наступний пунктик – це YouTube і інші мої соцмережі. І перший пункт – це активно вести Instagram і брати туди рекламу. Ну, робити рекламу самостійно. І тут я 100% ставлю плюс, бо десь з квітня я дуже активно почала вести Instagram. Щоденно майже я виходжу в сторіс. Мені це дуже подобається. Я з величезним задоволенням оформляю сторіс, роблю пости. Якось на Ютубі мене в цьому році було не дуже багато, а от в Інстаграмі дійсно ви могли слідкувати за моїм життям майже кожного дня. І також я робила туди рекламу, і тут 100% плюс. Так, наступний пункт – це навчитися професіональному монтажу. Ну, я не проходила ніякий курс по монтажу. Все ж таки, мої навички, я думаю, постійно зростають. І нещодавно, до речі, я придбала собі курс по мобільній зйомці і монтажу таких невеличких відео на телефоні. І також збираюсь на канікулах навчатись цьому. То тут я, мабуть, також поставлю плюс-мінус, бо я не дуже пам'ятаю, що я включала в цей пунктик і що я хотіла тут побачити в результаті. Наступні пунктики стосуються кількості підписників в моїх соцмережах. Тут написано досягнути 500 тисяч на Ютубі і досягнути 100 тисяч в Інстаграмі. Ну, тут мінуси, але, знаєте, незважаючи на те, що кількість моїх підписників на Ютубі, ну, звичайно, за цей рік зросла, я думаю, близько на 100 тисяч, бо починала я рік десь 310 тисячами, зараз це більше 400 тисяч. Я думаю, ви розумієте, що в мене є відписки від людей, і ці відписки є постійно, і я була готова до цього. Я зробила висновки, що краще не писати такі цілі в плані числа аудиторії, бо я хочу фокусуватися не на кількості аудиторії, а на її якості, на взаємодії мене з підписниками, на активності аудиторії. І я зовсім не відчуваю якусь провину, чи знаєте, що от я щось не зробила, що в мене немає цієї кількості підписників. Бо, значить, так мало бути. І все одно я дуже рада за всі рішення, які я прийняла в цьому році стосовно всіх моїх соцмереж. Переходимо до наступного такого підпункту моїх цілей, і це краса і здоров'я. Тут в мене було лише 3 цілі, не знаю, чому так мало. Перша ціль – це постійно ходити кудись на спорт. Я тут поставила плюсик, тому що я постійно регулярно ходила на танці 3 в тиждень. Також я інколи тренувалась вдома, набагато менше, ніж мені хотілося, але все ж таки тренувалась. І плюс я ходила в зал, дуже мало в цьому році. Я ходила в січні, на початку лютого, потім десь в квітні, в травні трохи. Не так багато, як би мені хотілося, але в мене були там і пробіжки деякі, і я пам'ятаю, в травні зранку ми з батьками виходили також бігати, робити зарядку на дворі. Але зараз, наприклад, я відчуваю, що хочу, щоб спорту в моєму житті було набагато більше, особливо якихось таких домашніх тренувань, бо мені дійсно каже про це тіло. Не просто там ще, я не знаю, не бачу якихось кубиків, чи в мене є якісь там ляшечки, а я відчуваю по стану тіла, по спині, по стану моїх м'язів, що вони б хотіли тренуватись більше. Наступний пунктик – фейсбілдинг як звичка. Тут 100% плюс.
Я регулярно роблю масаж обличчя за допомогою ролера, за допомогою гуаша, різні мануальні техніки я додавала, так що дуже довго на цьому пунктику зупинятись не буде. І наступний пункт – це прийти в гармонію зі своїм тілом. Знаєте, що я вам пораджу? Не писати такі цілі. От таку ціль дуже важко проаналізувати. Ну, дійсно, я не знаю, от я не відчуваю якийсь отклик, так би мовити, зсередини, що прям тут зараз треба ставити плюс, але це і не мінус. Я доволі добре зараз почуваюсь у своєму тілі, мені подобається, як виглядає моє тіло, навіть коли воно зазнає певних змін, але все ж таки я відчуваю, що я не в повній гармонії, тому що частіше всього я мало приділяла увагу саме знакам свого тіла, коли воно, наприклад, хотіло більше спати, а я не давала, бо напрягала навчанням, роботою, будь-чим іншим, чи коли воно, наприклад, хотіло тренуватись, а я також не давала, бо думала, що сидіти, робити якусь незрозумілу задачу з економіки зараз раціональніше, ніж дати моєму тілу те, що воно хоче. Це неправильна позиція, і я сподіваюся, що в наступному році я буду більше відходити від власних бажань і від власних потреб, а не від того, що від мене вимагають інші. Наступна група – це такі якості, які я хочу отримати протягом цього року. Я не пам'ятаю, від кого я побачила такий пунктик в записі для цілого року, але я також не знаю, як його проаналізувати. У мене тут написано: безусловная самоуверенность, ярко выраженная харизматичность, внутренняя сила, красноречивость, великодушие, осознанная гордость. Мені здається, я тут просто була в такому потоці, коли писала ці якості. Ну, мені здається, це важко проаналізувати, це дуже важко проаналізувати. Чи вважаю я себе самовпевненою? Інколи так, інколи ні. Чи вважаю я себе харизматичною? Мабуть, так. Ну, це також залежить від мого там стану, я не знаю, психологічного, емоційного, від людей, з якими... Упс, у мене тут випадає попочка, з якими я поруч знаходжусь, але, як на мою думку, я доволі харизматична. Так що раджу вам не писати цілі як якості, які ви хочете отримати, бо трошки важко аналізувати, хоча, звісно, це залежить виключно від вас. Так, добре, цілі на 2022 рік ми проаналізували. Мені здається, це відео буде тривати просто 1000 мільйонів годин, бо я занадто багато говорю. Я не знаю, мені треба якісь свої подкасти, де я можу говорити годинами, бо я це занадто сильно люблю, я думаю. І плюс в мене такі прекрасні слухачі, які оце не перебивають, активно слухають. До речі, ще є запитання, чи часто я поверталася до цілей на цей рік. Взагалі, ні. Абсолютно ні. Я навіть не пам'ятала, де я їх записувала. Я думаю, очевидно, що з 24 лютого ми всі, мені здається, забули про наші цілі. На якийсь період то 100%. Довгий період мені здавалося, що мої цілі – це останнє, про що є сенс думати. Але я думаю, через те, що я не дивилась на це все, то я багато про що забувала. 100% треба повертатись, 100% треба перечитувати, але треба і слухати себе, і розуміти, наскільки це бажання, мета, ця ціль актуальна для вас досі. Ще таке запитання, дуже філософське, як я планувала цей рік до війни. В моєму ідеальному світі я мала жити в Києві, сама на квартирі, не в гуртожитку. Я планувала проходити курси акторської майстерності, більше знайомитись з класними людьми, будувати якісь такі класні зв'язки з людьми, подорожувати, мати, знаєте, можливість отак от з дівчатами з легкістю полетіти кудись за кордон на, я не знаю, 2-3 дні. Не трошки, зовсім по-різному, я думаю, очевидно, я представляла цей рік. Але все одно, знаєте, навіть дивлячись на те, що аналізуючи цілі, немало що дійсно я досягла. І в цілому дуже багато чому, мені здається, цей рік нас навчив, всіх навчив. І нібито пройшов не рік, а я не знаю, 3 роки. То я думаю, що якщо так було, то значить такий період важкий в усіх сенсах мав бути для нас всіх, і він до чогось, я сподіваюся, дуже хорошого нас всіх готує. Ще таке запитання, як правильно поставити цілі на рік. Я, до речі, свої цілі ще поки не записувала, але в оцій папочці, це така, знаєте, папочка моїх думок, я дуже багато що прописала, щоб проаналізувати, чого я дійсно хочу. В мене тут прописані такі пунктики, як хочу зараз. Ну, це, знаєте, будь-що, що вам приходить в голову, чи якісь глобальні думки, чи щось
мінімальне, це вам допоможе в цілому краще почути себе і далі аналізувати все, краще розуміючи себе. Наступний, до речі, пунктик я прописала як картинку мого життя. От, знаєте, просто моменти, там, наприклад, через рік, два, без різниці. От який період вам хочеться описати, як ви його бачите, які у вас переживання, відчуття, з ким ви, де ви, що ви робите. І у мене він такий трошки мутний, там не все дуже яскраво виражено, але це такі відчуття, які я хочу мати, і в цілому от прям важливо, що я зараз розумію, що 100% має бути. А ще такі важливі запитання. Я тут описувала, що я беру із собою в новий 2023 рік, які якості мені допомагали і які я хочу залишити. І також я описувала те, від якої себе я втомилась. До речі, ще ви просили мене поділитись головними уроками 2022 року. Як на мене, в багатьох має бути немало уроків, і я прописала 8. Можу швиденько вам зачитати. Перше – це жити сьогоднішнім днем. Друге – усвідомлення, що контролювати все у цьому житті неможливо. Третє – треба постійно розвиватись і рухатись, бо інакше можна просто зникнути. І навіть якщо тебе повністю влаштовувало щось 2 роки, все може різко змінитись. Четвертий пунктик, він про фінанси. Я писала, що я знаю, що в мене завжди будуть фінанси, тому що я накопичую їх, я постійно працюю, шукаю нові способи і не застрягаю на одному місці. Гроші для того, щоб їх витрачати. І найкраще інвестувати їх в себе. Скрізь, де є мої зусилля, де є моє старання та віра, буде результат. 7. Світ не складається з чорних і білих полос. Просто є високі і низькі вібрації, з якими ми і резонуємо. Це може не кожен і зрозуміє, але може комусь відгукнеться. 8. Дива є, просто треба бути відкритою до них. Так що ось такі в мене уроки. Також, до речі, дуже важливо признати свої результати. Описати, що ви взагалі зробили в цьому році, за що ви можете бути вдячними собі. І я підвела такий висновок, що дійсно, незважаючи на те, наскільки важким був цей рік, я стала краще, сильніше, мобільніше, гнучкіше, і я дійсно готова зараз до позитивних змін в моєму житті. Ще, до речі, дуже класна практика – це 100 вдячностей 2022 року. В мене тут це все описано. Оп. 3 листка тут сиділа, дякувала. Взагалі, ця практика, вона доволі нелегка, тому що, спочатку, я не знаю, я писала те, що я вдячна за те, що я жива, здорова. Зараз це найголовніше. За те, що мої рідні поруч, що вони живі, здорові, за те, що в мене є друзі. Вдячна за якісь поїздки, за все. В якийсь момент, там, я не знаю, десь на 30-й вдячності мені було трошки важко згадати. Я почала передивляти, знаєте, свою галерею, щоб зрозуміти взагалі, що відбулося у мене в цьому 2022 році. І я зрозуміла, що незважаючи дійсно на те, що були періоди, коли мені здається, що нічого класного не відбувається, і хто зна, коли буде хороший період мого життя, все ж таки я дійсно виросла за цей рік і багато чого зробила, що в мене ніколи не було. Наприклад, я вперше в цьому році подорожувала літаком, оплатила собі цю поїздку абсолютно сама. Це була наша така поїздка з дівчатами в Грецію, і на мою думку, це вже дуже класне досягнення. І дійсно тут є дуже різні вдячності. Тут є вдячність мамі за смачні сніданки, вдячність за якісь квіти, які я отримувала, за квіти, які я сама собі купувала, за те, що плавала в морі, за те, що була в ботанічному саду, вперше каталась на самокатах, за те, що запустила свій курс. В мене був курс по блогерству в серпні, за те, що прочитала книги, які прочитала. Вдячна за те, що вчилась у кафешках, хоча я не завжди вчилась у кафешках по власному бажанню, інколи вдома просто не було світла. І дійсно є за що дякувати. Ще, до речі, говорячи про вдячність, 100 вдячностей 2022 року, я раджу вам прописати, якщо ви ще ніколи не писали, 100 бажань. Це також дуже класна практика, вона допомагає вам краще зрозуміти себе. У мене тут, до речі, також описані свої бажання.
І дуже багато що з цього досі актуально. Є бажання, які я розумію, що я їх хочу викреслити, бо там 2 роки тому це було моє бажання, зараз я цього не хочу. І є такі бажання, які, наприклад, от вже зараз, там через рік, чи я не пам'ятаю, коли я їх писала, я можу поставити плюсик. Наприклад, у мене тут подорожувати кілька разів в рік, можу ставити плюс, дарувати своїм близьким людям хороші подарунки, здати ЗНО на високий бал, це я ще писала, коли вчилась в 11 класі, провести день в спа, в мене було вже багато днів в спа, попробувати техніку Apple, в мене в цьому році я купила собі iPhone в січні, батьки подарували iPad, і це також дуже класно. І ще, до речі, оце знаєте, у мене якийсь такий дисонанс в голові, оце я купила собі iPhone в січні, у мене в січні була подорож в Буковелі, в Львів, там з однокурсниками ми їздили, також в січні було тиждень чи 1,5 тижня, як ми вчились офлайн в університеті, і у мене просто в голові не вкладається, що січень і перші тижні лютого – це цей рік, це 2022 рік, це начебто було так давно, і якось це такий дисонанс, от я не знаю, я просто вирішила цим поділитись, бо мені здається, що це може бути не тільки в мене, і напишіть, чи у вас немає такого ж відчуття, бо я як передивляюся якісь фотографії січня і там відео свої січня-лютого, я просто не можу повірити, що це було менше року тому, і що це також 2022. І ще оце, до речі, було таке запитання, який місяць був найкращим в цьому році. Ну, мабуть, я могла б сказати січень, бо він був дуже класним, січень був спокійним, мирним, це найголовніше. Але також, наприклад, це літо було дуже круте. Червень, наша поїздка в Грецію, в Львові я ще кілька днів гуляла, пікніки влітку, танці. Я от дійсно передивляюсь фотографії і відео з літа, воно було також дуже класним, і мабуть, я б виділила січень і літні місяці. Це от такі кращі періоди цього року. І вже в найближчий час я збираюсь, мабуть, ще трошки проаналізувати 2022, бо в мене є тут дуже багато запитань, на які можна давати відповідь, щоб краще себе зрозуміти. Це неймовірно важливо, бо я взагалі дуже люблю, знаєте, отак от купатися в собі, намагатись якось робити висновки і брати якісь уроки на майбутнє. Мені здається, це необхідно, і це така важлива частинка мене. І буду вже писати цілі на цей рік, буду створювати карту бажань. А зараз в мене в планах побігти, купити деякі подарунки рідним, друзям, бо якось в цьому році ця сесія затрималась. У мене останній екзамен був аж 21 грудня. Поїздка у Львів, і я розумію, що вже скоро Новий рік, а я в плані подарунків не дуже до нього готова, а я люблю дарувати подарунки рідним. І ще в планах в нас з вами сьогодні щось приготувати. I've always given you my best behavior. You gave me everything I asked. But I've grown up and this whole thing got stranger. I'm sick of sitting on your lap. Santa, forgive me, 'cause this year I'm done being polite. So keep yourself busy, 'cause I don't need you creeping tonight. Dear Saint Nick, goodbye, I'm over this. Your promises are hard to believe. Baby, I don't need your gifts, your freaky little lips. Yeah, who the hell are you to judge? Ідеальний новорічний аутфіт. Знаєте, я думала, що ми з вами зараз щось спечемо, прям таке різдвяне, класне, якесь печиво. Але коли я в магазині побачила ось цю прекрасну штучку, я зрозуміла, що я завжди люблю пекти всякі такі різдвяні новорічні печеньки, печиво, лише через те, що мені подобається все це прикрашати, малювати, там сніжинки і ще якісь класні штучки. І я вирішила, що немає сенсу пекти, якщо я отримую задоволення тільки від прикрашання. Так що тут я зрозуміла, вже є імбирні, начебто, імбирні чи ні? Да? Добре. Мама каже, так, імбирні пряники. Я так зрозуміла, тут ще має бути кондитерський шприц, так це називається. І будемо з вами прикрашати. Упс. Тут в нас мають уже світло вимкнути через кілька хвилин. Нам треба зараз швидко використовувати міксер, бо світла не буде через 5 хвилин.
слава Богу, білок тоді встигли збити і довести до ідеальної консистенції, а далі вже без світла, але з величезною любов'ю і підсвіткою лампи прикрасили ці сніжинки, основи ялинки. Взагалі, дуже раджу вам провести час із рідними, близькими людьми, прикрашаючи отак от щось чи випікаючи. Дійсно, такі моменти дуже цінні, веселі, і це те, що запам'ятовується. Ну, а це було моє останнє відео у 2022 році, і я неймовірно рада, що ми цей рік з вами провели разом. Із складнощами, змінами, перервами, але ми все одно надихали один одного, підтримували. Я бажаю всім вам поставити класні цілі на 2023 рік, працювати над ними, вірити, що скоро вони стануть вашою реальністю, і дійсно так і буде. Ще дуже хочу додати, не поспішайте записувати всі ваші цілі, плани в попихах, аби встигнути до кінця року. Це не головне. Ви можете записати цілі і 10 січня. Головне, робіть це щиро, з відкритою душею і з впевненістю, що ваші бажання здійснюються і цілі досягаються. Я дуже рада, що ми з вами знайшли колись один одного і вже так довго разом. Я усіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До зустрічі у 2023 році. The magic of love. We made time, but why does it change with the seasons, and why